Доброго вечора. Традиційно у четвер відверта розмова. І сьогодні ми будемо говорити про своїх дітей. Про тих дітей, які вступають і які закінчили школу цьогоріч. Сьогодні писали останнє тестування ЗНО зі світової літератури. І з понеділка починається вступна кампанія у виші. Я відразу зазичу терпіння батькам, витримки учням, абітурієнтам. І думаю, що у вас все буде гаразд. А про те, якою буде вступна кампанія, на початок сюжету. Чотири предмети склала абітурієнтка Злата. Про електронну реєстрацію чула, проте воліє передати документи з рук у руки. Не дуже довіряю, краще сама занесу, буду точно знати, що занесла. Перед моментом дуже мало часу, тільки 3 дні. На початку липня їду на пластовий табір, а вже 19-го їду на море, і там лишається буквально 3 дні. Цьогоріч можна подаватись до 5 навчальних закладів на 3 спеціальності. Поспішати у перші дні липня до приймальних комісій не радять. Я особисто, в принципі, здавала документи на Грушевського, здається, то я чекала буквально 15-20 хвилин. Можливо, це залежало від дня. Були такі, які чекали набагато довше. Були черги, було багато людей. Ось, ну, я вступав вже десь під кінець вступної кампанії, щоб було менше людей. Спочатку було дуже багато і неможливо було чекати. Бюджетні місця для університетів міністерство розподіляло на конкурсних засадах. Наразі ми поки що не бачимо постанови Кабінету міністрів, якою було затверджено держзамовлення. Говорить зараз про зменшення чи збільшення ті чи інші відсотки трошки зарано. Але те, що зменшення буде і буде юридично закріплено, це однозначно і очевидно. Загалом в Україні держзамовлення скоротили на 4%. Найбільший попит на фахівців IT, техніків і транспортників. Для них бюджетних місць побільшало. На IT-спеціальності держзамовлення залишилося на тому самому рівні, але не зросло, а на гуманітарні спеціальності зменшилося, десь так на 10%. На правознавство зменшилося, на економічні спеціальності, на журналістику незначно. Філологію ще не аналізували, бо філології є багато. А от у коледжах та училищах бюджетних місць не врізали, хоча серед випускників робітничі професії непопулярні. Попит на них високий. Це державне замовлення. 90 осіб – це молодших спеціалістів, це молодших інженерів підготовки. І 270 – це кваліфікованих фахівців, які згодом можуть продовжувати і здобувати вищу освіту. Новація цьогорічної вступної кампанії у коледжі та училища, так само, як і у виші, документи можна подавати через інтернет. До нашої студії ми запросили осіб причетних до тої всієї такої благородної справи, закінчення школи, вступу і так далі. Я їх з приємністю представляю. Це пані Наталія Сомик, директор школи-гімназії Грону. Доброго вечора. Доброго вечора. Пані Лариса Середяк, вже відома абітурієнтам людина, директор Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти. Доброго вечора, пані Лариса. І Олег Бовгира, відповідальний секретар приймальної комісії Львівського національного університету імені Івана Франка. Доброго вечора. Добрий вечір. Пані Ларисо, вітаю вас. Дякую. Ви достойно витримали цей марафон. Сьогодні написане останнє тестування. Ваші такі, знаєте, враження і ваше здивування від цьогорічного ЗНО. Чого ніяк не можуть навчитися наші випускники? Ну, загалом враження позитивні, тому що всюди, щоразу, відкривалися вчасно пункти тестування. Там, відповідно, були контейнери, працювали медичні працівники, працювали педагогічні працівники, за що я щиро всім вдячна. Бо повірте, що кожного вечора це такий тремт, а що на завтра? І щоб не було викиду інформації, не було ніяких повідомлень про те, що хтось щось знає наперед, що дуже важливо. А багато людей знали наперед? Ніхто не знав. Ага. Далі тепер ми збираємо всякі чутки, але то вже поспіль. Ну, і що дивує? Та дивує те, що навіть сьогодні мобільний телефон одного людини вилучили, яка зареєструвалася тільки на світову літературу. І це для цієї людини перше тестування. Він же є студентом і щось, мабуть, хотів з хорошими результатами за минулий рік. І, можливо, людина хотіла на другу вищу освіту. І... Може, хотів перевірити вашу пильність? Просто не був на попередніх тестуваннях, не знав, що таке технологічна перерва, не знав, що так працюють з металодетекторами, і тому так, скажімо так, ну, здивуванням. Хоча після української мови, коли була велика кількість людей і бачила цю технологічну перерву, я була впевнена, що вже, ну, це вже все. І тут на наступний англійська 5.
Мобільних телефонів. Угу. Я не знаю, як говорити. І сьогодні питали цієї людини, скільки разів ти чув аудиторії, щоб покласти на місце для особистих речей? Сказав, три. Три рази. Вам дорікали за ці металошукачі, казали, що ви стресуєте дітей і так далі. Ваше враження на майбутній рік, вони потрібні? Вони потрібні. Більш жорстокіше не треба робити, бо треба все-таки вибудовувати в зворотньому порядку на довір'ї. Але у нас психологія дітей така, що можна щось десь. І коли металошукачі були задіяні на українській, на іноземних і так далі, то вже на математиці, на історії ми знаходили шпаргалки паперові в туалетах в різноманітній великій кількості, в різноманітних формах. І гармошки, і книжечки, і вирізки, і ксерокопії і так далі. Тобто люди зрозуміли, що якщо не мобільний, то хопитай щось, але не свої знання. І на цьому також ледь. Я думаю, зараз абітурієнти найбільше чекають результатів. Чи встигнете ви до 1 липня перевірити всі тестові завдання? І чи зможете їх подати на персональні сторінки? У нас немає завдання до 1 липня перевірити завдання. Згідно календарного плану, за яким працює Український центр, до 7 липня є останній термін подання результатів цьогорічних тестувань. І перший тиждень мають можливість подавати ті, які минулого року в силу різних причин не попали, не стали студентами, і не будуть створювати тих черг величезних в перший тиждень в приймальних комісіях вищих навчальних закладів. А як буде з апеляціями? Я вже так відразу... Тривають апеляції, вже почалися апеляційні заяви. Знову ж таки, як швидко ви зможете їх розглянути? Швидко. Ми вже сьогодні отримали навіть заяву для розгляду з іноземної мови. Сподіваємося, в понеділок вже прийдуть на українську мову. Будуть працювати робочі групи, тому що цього року майже у всіх регіональних центрах, раніше всі апеляційні заяви розглядалися в Києві. З минулого року вже працюють робочі групи в регіональних центрах. Нам просто дають скани, працюють люди, які три людини провіряє роботу і підписуються під кожною комою чи виправленням, які вони там бачать і виставляють оцінку. І це все вже через інтернет, скан. То вже все дуже швидко. Пані Наталю, в мене таке питання спочатку концептуальне. Чи здатна на сьогодні середня освітня школа підготувати учня так, щоб він міг спокійно, навіть в тій ситуації, коли скорочують бюджетні місця, стати студентом бюджетної форми навчання будь-якого вишу України? Безперечно, так. Безперечно. Тоді чому будуть репетиторів? За кількох умов. Ну, перш за все, якщо в навчальному закладі створена відповідна робоча атмосфера, пріоритет знань навчання, якщо фаховий учитель, який вдосконалює свою майстерність, в тому числі і співпрацюючи з регіональним центром як інструктор при проведенні зовнішнього незалежного оцінювання чи екзаменатор при перевірці української мови, англійської мови, колись математики, це вдосконалення фахової майстерності однозначно йде. І батьки, які мають бути в тому зацікавлені, щоб та співпраця відбулася. Я чула, що в цій школі вже є 200-бальник без репетитора. А 200-бальник вже про це знає? Ну, очевидно. Звідти і інформація. Дуже тішить нас, що це медалістка. Наша Мартуся Демків, призер і переможець олімпіад різноманітного рівня з української мови, з історії, з англійської мови. Я дуже тішуся, бо дуже часто ми маємо таку ситуацію, коли показники атестатів цілком різняться з показниками ЗНО. Ми маємо щастя до того, що у нас є відповідність. Ні, без репетитора. Дитина працювала. Українську мову і літературу вивчала без репетитора. А що стосується програм, які зараз мають школи, і тих годин, які вони мають на вивчення української мови, літератури, зокрема? Ну, теж, напевно, тут є певні запитання. Робочий навчальний план має бути сформований адекватно. Має бути враховано спеціалізацію, профілізацію старшої школи. Як на мене, що вам міністерство пропонує, і ті знання, які вимагає центр якості оцінювання освіти. Ми в будь-якому випадку комплектуємо навчальний план так, щоб ті важливі предмети, профільні предмети, в тому числі і українська мова, як рідна мова, державна мова, і яка є важливою, ми таки докомплектовуємо за рахунок варіативної складової навчального плану, додаємо кількість годин.
на вивчення предмету. Тобто без репетитора може все-таки засвоїти той, хто хоче сумлінний, той рівень знань? Якщо сумлінний вчитель, сумлінний учень, це абсолютно реально. Ми мали колись дискусію з пані Ларисою щодо перевірки творів в з української мови літератури. Я так знаю, ваші вчителі також долучають так, їх до перевірки екзаменаторами. Творів. Я собі так дозволю припустити, як журналіст, що це така доволі суб'єктивна річ, бал оцінювання за твір. Ну, напевно, Лариса, елемент пані суб'єктивізму Лариса, є, більш фахово дасть відповідь на це питання. Може, ваші вчителі перевіряє кілька учителів, тому так, кожну роботу перевіряє два вчителя. Дублюється перевірка. Кожну роботу перевіряє два вчителі. Є критерії оцінювання, за що чітко вказано за 6 пунктами, з якими будуть перевіряти кожну роботу, що за що ставиться 0, 1, 2. Є приклад уже один там бал. Є приклад там з літератури чи підсилений, ну, я теж також не філолог. А є роботи, які ніби багато написано, все по нулям. Апеляції зазвичай стосуються яких предметів? Саме української мови, літератури і іноземних мов, тому що там є відкрита частина і той елемент суб'єктивізму, який є. Але знову ж там таки… Там, де є тільки тести, то абітурієнт зазвичай погоджується, чи випускник зазвичай погоджується? Ну, є технічна апеляція, технічна експертиза, і вони також подають, сумніваючись, що це мої хрестики чи не мої, а може комп'ютер помилився, бо я ніби так все добре виставляв. Але з протилежного боку кожної картки є запис від руки, що з правилами заповнення бланку ознайомлений, і це є підтвердженням того, що це є ця робота. Всі бланки зберігаються кілька років в регіональних центрах. Пане Олеже, у вас все попереду. Який підбір кадрів, який буде працювати в приймальних комісіях? Чи це будуть студенти, як зазвичай, які самі плутаються, де що треба написати? Чи це будуть фахові люди, які будуть чітко радити студенту, вірніше, абітурієнту, що він має зробити, на яку форму навчання, який формуляр заповнити? Як ви підбирали склад приймальної комісії? По-перше, треба сказати, що склад приймальної комісії до прийому документів я залучено близько 300 працівників університету і 200 студентів в якості волонтерів. І не треба так говорити, що студенти якраз не фахово підкажуть. Студенти недавно, нещодавно здавали ці документи, вони знали, як це заповнювати. Плюс вони здають екзамени, вони працюють багато з інформацією, з документами. І фактично студенти дуже допомагають, власне, тому що це є рівень спілкування абітурієнт-студент, це є кілька років тому вони були абітурієнтами, і навіть абітурієнт більше… Порадить як собі. Так, і більше абітурієнт довіряє, що йому підкаже студент. Ми працівників залучаємо. Ресурс приймальної комісії розрахований так, що ми прийняли десь 60 тисяч заяв, ми можемо прийняти. Минулого року було прийнято 30 тисяч заяв. Фактично, ми беремо навчально-допоміжний персонал, практично 70%, що у нас працює в університеті, ми залучаємо до роботи приймальної комісії. Проводимо інструктажі, вчимо, як це робити. Але тут є такі нюанси, що міністерство чи державне підприємство «Інфоресурс», яке забезпечує існування тої єдиної бази, постійно щось змінюють і тягнуть це до останнього дня або перші дні липня, починають якісь зміни, роз'яснення нові давати. Люди вже є проінструктовані. Стати на захист своєї тези щодо студентів, якщо кожного року щось змінюється, то ви не завжди знаєте, як правильно. А чи можуть працівники приймальних комісій, навіть якщо це так, студенти, так, є працівники, які працюють вже N років у приймальній комісії, і в них вже це є рутинна робота, і вони вже деякі моменти навіть думають, що це було так, як 5 років тому. І так, як було 5 років тому, що вони автоматично щось робили, і якась дія доходить до автоматизму. Нові працівники приймальної комісії можуть навіть їм легше асимілюватися в цій приймальній комісії, в тому прийомі документів. Але для цього потрібно, власне, ми дякуємо Центру зовнішнього незалежного оцінювання, що вони… Я думала, ви маєте бути на пані Ларису лютий за те, що вони до 7 липня будуть перевіряти. Ми дуже вдячні, що перші дні буде менше абітурієнтів, і працівники зможуть розібратися в режимі тому полегшеному, спокійно розібратися з тими всіми нюансами, які виникають. Хоча нюансів не є так багато. Якщо абітурієнт 90% – це ті, що здали ЗНО у 2013 році, подаються ЗНО, подають атестат про середню освіту, мають виведений правильно середній бал у атестаті, то проблем ніяких нема. Це займає подача документів 10 хвилин.
Правда, якщо всі хочуть прийти у перший день, ну тоді виникають проблеми, черги, нарікання. Я думаю, що так більше хочуть батьки. Я так спостерігала кілька років за вступною кампанією, то я думаю, що більше хочуть батьки, абітурієнти, як коли. Я би хотіла ще, щоб ви окреслили якісь основні зміни, якщо таки є цьогоріч, або основні тези, про які повинен пам'ятати абітурієнт. Початок вступної кампанії 1 липня завершується вона 31-го, так? Якщо говорити, то змін таких немає, але учні, які були в 10 класі, вони не знали, в принципі, які є умови вступу, тому для них є все нове. Для нас залишається це вже... То ви може окреслити. От, тобто, наприклад, для мене є... було дивиною, що сертифікати з 2008 року є дійсні. Я чомусь думала, що ці сертифікати дійсні тільки 3 роки. Виявляється, отже, прийом документів з 1 по 31 липня. Традиційно це є перший етап. Радимо не подавати у перші дні. З кількох причин. Перша причина, що це можуть бути черги. Друга причина, що можна зорієнтуватися в рейтинговому списку, побачити, де є більше наплив заяв, де є менший наплив заяв, і подати свої на 3 напрями в один університет, вибрати ті 3 напрями, які реально можна поступити на бюджетну форму навчання. І дослухатися все-таки до поклику серця, а не йти за тими напрямками, куди йдуть всі. Так, ну, електронний вступ. Минулого року він себе погано зарекомендував, як ми бачили в сюжеті, що такі абітурієнти все-таки думають краще прийти подати з рук в руки паперові заяви. Ну, в принципі, це правильно, але сподіваємося, декларація є від інфоресурсу, що ця система буде працювати з перших днів. Ми будемо намагатися забезпечити з перших днів приймати ці електронні заяви. Тут є нюанс. Це чітко не окреслено, бо в умовах прийому написано так, що електронну заяву можна подати і на денну, і на заочну форму навчання. Виявилося, що єдина база про це не знає. Єдина база по-старому знає, що треба подати електронну заяву тільки на денну форму навчання. Але зі сторони вікна абітурієнта електронного, він не бачить, на куди він подає заяву. Він думає, що він подає на заочну, але там немає відмітки, чи денна, чи заочна. Там взагалі немає вибору. Тому що радимо абітурієнтам, не зробили. Так далі залишилося, що є тільки подача електронного заяву на денну. Ще раз повторіть, що ви радите в тому аспекті абітурієнтам? Що якщо на заочну форму навчання хочуть подати документи, то потрібно подати їх у паперовому вигляді. Я так думаю, що краще їх подати у паперовому вигляді. Так, але з 7 числа. З 7 числа. Прохідний бал на профільні дисципліни 140, на непрофільні 124, так? І кількість вузів і кількість напрямків залишилася? 5 вузів, в кожному 3 напрямки. 3 напрямки. Про 3 хвилі? 3 хвилі зарахування. Отже, 1 серпня оприлюднюється рейтинговий список. В ньому рекомендовані є до навчання ті особи, наприклад, якщо є держзамовлення на певний напрям підготовки 100 осіб, ну то 100 перших в рейтинговому списку є рекомендовані на зарахування за державний бюджет. І вони мають час принести оригінали документів до приймальної комісії до 4 серпня до вечора. 5 серпня, ми 4 серпня ввечері дивимося, хто подав оригінали. Якщо зі 100 осіб подало 48, залишилося 52 вакантних місця, ми рекомендуємо 5 серпня цих 52 на бюджетну форму навчання. Вони мають право подати оригінали до 8 серпня. 8 серпня, відповідно, на залишені вакантні місця, там 32, наприклад, рекомендовані є ще особи. Але це не означає, що якщо ви не є рекомендовані у третій хвилі, що ви не можете вступити на бюджетну форму навчання. Оскільки в наш університет, наприклад, Івана Франка, минулого року було подано 30 тисяч заяв. Це означає, що всі рейтингові списки були дуже довгими. І дуже маленька різниця зверху списку між балами. Але ці особи часто поступають в київські вузи, в інші вузи. Тобто і, ну, 15 шансів мають подати документи. І тому, якщо особа претендує на бюджетну форму навчання, треба до 10 серпня, до 17 години, перепрошую, принести в приймальну комісію оригінал. Тому що ввечері 10 серпня приймальна комісія зараховує на всі місця, на 100 місць, якщо говорити, бюджетних, зараховує по рейтингу осіб, які подали оригінали документів. Тобто, якщо з третьої хвилі хтось не подав оригінали документів, то на ці місця зараховуються ті особи, які подали оригінали документів 10 числа. До 10. Ви радите оригінали документів залишати у себе? Подавати копії. Мені тяжко радити. Ну, правда, при подачі документів абітурієнт може є люди переконані, зобов'язаний які точно знають. Пред'явити оригінали документів при подачі.
Навіть якщо копії є завірені нотаріально, є вимога пред'явити оригінали документів. Тому їх не варто залишати в приймання комісії якогось вузу ще в липні, тому що ще є шанс подати в інший вуз документи. Пані Ларисо, як ситуація з вашим сайтом? Чи доступні персональні сторінки? Чи нічого там не зависає? Чи є всі позначки? Чи зможе випускник собі видрукувати дані своїх тестувань? Чи все гаразд у вас? Сьогодні так. Але 3 дні назад, коли оголосили українську мову, літературу, іноземну, всесвітню, географію і 2 математики, то сайт Українського центру оцінювання якості освіти працював хвили подібно. Більше того, там обмежили вже 10 заходів, кожен має можливість в добу зробити на свою сторінку. Він знає, чому люди роблять більше. Може, ну, друзям хто отримав показують. 200 балів, то я розумію. Я б сама по 10 разів заходила і дивилась на свою оцінку. Хто отримав менше? Я так розумію, що в понеділок, вівторок буде оголошення наступних предметів там поступово. То, мабуть, знову будуть якісь хвилі. Ви на це впливу не маєте. Це залежить від кількості, кількості заходів. Але, знову ж таки, співпрацюючи з вузами, я розумію, що їм на руку, коли буде там щось зависати, і не зможуть собі всі першого числа видрукувати сертифікати і другого прийти до них приймальної комісії. Ми говорили про електронний вступ. Я попрошу подати сюжет, який ми підготували. Чи варто все-таки студентам довіряти цій новації? Чи може все-таки дослухатись до наших гостей і подати у паперовому вигляді? Подати документи в будь-який університет України можна з власного комп'ютера. Абітурієнтові їхати у сам виш не обов'язково. В загальному електронна заява не відрізняється від звичайної заяви. Єдине, чим вона відрізняється, це зручністю подавання. Вам не потрібно буде безпосередньо приїжджати в вуз. Ну і, звичайно, якщо ви будете проходити по конкурсу, то вам необхідно буде подати оригінали документів для того, щоб ви були зараховані. Скористатись електронним вступом можна вже. Для цього слід зареєструватись на міністерському сайті. Необхідно вказати номер та пін-код сертифіката зовнішнього оцінювання, а також дані атестату. Після успішної реєстрації з 1 липня вступник може обирати бажаний університет. Минулого року система часто давала збої, тепер її вдосконалили, проте обіцяти нічого не можуть. Гарантувати десь безперебійної роботи сервера, зрозумієте, я не вправі, це некоректно з моєї сторони буде. Ви праві, що коли було введено єдина ця система, то були проблеми, що інколи приймальним комісіям доводилось працювати вночі для того, щоб можна було би внести ті чи інші дані в єдину систему. В університетах погоджуються, тому електронну подачу документів радять в першу чергу вступникам з інших міст. Правильніше перевірити свій вибір щодо вступу. Тому я думаю, що все ж таки правильніше буде це принести документи, принести заяву, документи, а не надсилати електронно. А тим, хто живе десь далеко, наприклад? Тим, що живе далеко, звичайно, це ми сподіваємося, що і надалі буде працювати ця система, що буде працювати надійніше. Не довіряють електронному вступу і багато абітурієнтів. Коли занесеш власноруч, побачиш, там підписали і віддав, що є вже якась там початка і щось поставило, ти вже будеш більш впевнених своїх там можливостях поступити. Тому з 1 липня у всіх вишах очікують традиційних черг вступників з батьками. І у мене відразу питання до пана Олега. Традиційно у такий час біля приймальних комісій крутяться розмаїті люди, які пропонують розмаїті послуги. Кажуть батькам, що можуть гарантувати вступ. Кажуть батькам, що залагодять ситуацію там з якимось певним факультетом і так далі. Чи вже такі люди з'явилися у вас? Чи ви про них знаєте? І як ви збираєтеся з ними боротися? І може вони реально допомагають абітурієнту? Я не знаю. Цього року ще таких людей не було, але їх зразу видно. Вони заходять в приймальну комісію, сидять 10 хвилин, щось запитують, потім виходять і напевно, що передають інформацію, що вони залагодили щось в приймальній комісії. Це є чистої води афера. Тому що вся інформація нова, все, що змінюється, зразу оприлюднюється на сайті, люди слідкують. В тому і проблема, бо можна подивитися на бали того чи іншого абітурієнта і залагодити питання. Тобто фактично залагодити нічого неможливо. Це люди просто фактично потрапляють
на довіру до аферистів, які... Наприклад, для абітурієнтів, які однозначно вступають за балами, за атестатом, то можна їм пообіцяти, і це збудеться. Так. Тобто... І взяти кошти з батьків. А якщо не поступив, ну, то можна кошти повернути. А так, можна і частину тільки. Кілька років назад, коли працювала програма «Конкурс», то було чітко три колонки – результати зовнішнього оцінювання, бал сертифікату, бал атестату і творчий іспит. З минулого року, чи вже позаминулого, підкажіть мені, є тільки одна оцінка. Об'єднали. Об'єднали. Це неправильно. І ми пропонували... Це прикрилося законом про захист персональної інформації. Це тоді не видно, хто що і скільки є один бал. Тобто краще тоді, так, як було? Звичайно, кожний... тоді видно, який бал атестату, скільки людина отримала за зовнішнє оцінювання, чи є там, якщо там є творчий конкурс, скільки буде за творчий конкурс, а не так. А у вашому центрі оцінювання якості освіти можна залагодити ситуацію з балом? Мені так розказували, багато приходять. Я показую комп'ютер і кажу, кажіть, куди, що, якому комп'ютеру, що треба подати. І знаєте, я маю стільки інформації. Море, а яка море. З них, а яку з них ми можемо оприлюднити? Я можу сказати точно, що батьки вже від середини року платять, невідомо кому і за що, у вузах, що дуже дивно і прикро, бо платять за добрі результати дітей зовнішнього оцінювання, коли діти поступлять. Це мені говорять колеги, які займаються репетиторством, тому що коли батьки вже кажуть, ну вже все полагодив, діти перестають вчитися. Пані Наталю, як з атестатами? Ми знаємо, що тут теж є така шпарина, коли вчителі намагаються всіляко допомогти своїм учням. І це не зле. Батьки ходять до вчителів і просять в різний спосіб підняти бал атестату. Можете не казати, як є в вашій школі, щоб вас не зненавиділи зараз інші директори шкіл, а може якусь свою візію на цю проблему і на це питання? Ну, напевно, в тому має бути контроль адміністрації. Це однозначно. Не допускати таких речей, обговорення на засіданні педагогічної ради, готувати учителів до того, що має бути об'єктивно. Це перший момент. А друге, напевно, трошечки не є досконалим обчислення середнього балу атестату. Я би сказала про неспіврозмірність балів за різні предмети. Можливо, це моя суб'єктивна думка, але, до прикладу, такий предмет, як екологія, який вводиться в 11 класі, і це тільки півгодини тижневих, тобто раз на тиждень дитина має цей предмет, а оцінюється за 12-бальною шкалою і, відповідно, вноситься в при розрахунку середнього балу атестату, я вважаю, що це неправильно. До прикладу, фізкультура, технології, захист вітчизни – це ті предмети, які, напевно, мали би множитися на якийсь коефіцієнт, можливо, той розрахунок мав би бути іншим. Тому що все-таки є, або ж вузи мали би встановлювати свої пріоритетні якісь речі при розрахунку цього середнього балу атестату. Я все-таки вважаю, що він неправильно обчислюється. Я дозволю собі свою думку висловити. Я не знаю виходу з цієї ситуації. Бо коли скасували бал атестату, діти перестали вчитися в 11 класі. Погоджуюся з вами. Тобто вони працювали тільки на репетиторів, на майбутній результат. Коли повернули бал атестату, почалася купівля оцінок. От, власне, я говорю про те, що змінити оцей коефіцієнт. А в результаті ми маємо, що ми не маємо середньої ланки, тобто ми не маємо фахівців, яких випускають училища і ліцеї, тобто ми не маємо слюсарів, ми не маємо мулярів, ми маємо більшість з вищою освітою, юристів, економістів, журналістів, гуманітарів, а коли доведеться зробити ремонт в хаті, то нема кому, розумієте? От це зробила оця система оцінювання освіти у школі. Ну, хочу сказати, що достатньо великий відтік є учнів після другої ланки навчання, тобто після 9 класу. І 10-11 клас, тільки такі серйозні, гарні навчальні заклади мають добрий набір. Тому тут відтік йде вже на цьому етапі. Тобто, щоб оминути зовнішнє незалежне оцінювання. 45%. Після 9 класу. 45%. Хай з них 20, я кажу, слабеньких, а 25 через коледжі і ступеневу освіту. А відносно балу атестату, зменшити вагу, не давати 200 балів. Власне. Не давати 200 балів. Щоб поставити в одну вагу українська мова, математика і бал атестату.
Ви можете апелювати цією пропозицією до Міністерства освіти. Дуже батьки борються, наприклад, якщо золота медаль, що мусить бути відмітка в базі даних, що це золота медаль. Хоча вона ніякої переваги фактично не дає. При вступі не дає. А що дає перевагу при вступі? Я знаю, 20 балів додають за успішне закінчення підготовчих курсів, 30-40-50 додаткових балів за визначені успіхи у вивченні профільних предметів, і 25% мають пільговики. Так? Це все? Чи ще є якісь пільгові? Так, ще є цільові скерування. Ще є цільові скерування сільської молоді на педагогічні напрямки. Щодо скорочення бюджетних місць на певні факультети, чи ви володієте цією інформацією, яка зараз є ситуація, зокрема, в університеті Франка? Ну, нам зменшили, порівняно з минулим роком, держзамовлення на юридичний факультет правознавства з 90 до 70 осіб, на історію напрям з 95 до 80, на журналістику з 40 до 30. Я не дуже з того приводу печалюся, бо вважаю, що кожен журналіст має здобувати профільну освіту з певного напрямку, а потім додавати собі журналістський. Відповідно, зменшилося на економічні спеціальності. І все. Не було задекларовано, що на якій спеціальності буде зростання. Зростання ми не побачили, залишилося на тому самому рівні, що минулого року. Тобто, фактично, 5% зменшення держзамовлення. Це так є по всій Україні? Мені тяжко сказати. Ви знаєте, ми ще не аналізували, тому що тільки вчора отримали держзамовлення. Щодо розмаїтих зловживань, які можуть траплятися під час вступної кампанії, ми вже говорили про людей сторонніх, які з'являтимуться під комісіями. Минулого року були такі випадки, коли працівники приймальних комісій пропонували абітурієнтам підписати договір і здійснити оплату за навчання ще до оприлюднення рішення про надання рекомендацій до зарахування. А потім ті люди, котрі підписали цей договір і оплатили, дізнавалися, що вони мали шанс бути зарахованими на бюджетну форму навчання. Ну, як на мене, це злочин. Ну, як цього року ми зможемо цього уникнути? Фактично, для того, щоб бути зарахованим на платну форму навчання, також потрібно подати оригінали документів. Навіть якщо був такий випадок, то ця особа далі претендує на зарахування на бюджетну форму навчання. Але вона вже підписала цю угоду. Ця угода може бути анульована? Так, вони повертають кошти. Є багато таких абітурієнтів, які хочуть зразу на платну форму навчання, укладають угоду. А потім вступають на бюджетну форму навчання і гроші повертаються. Тобто від чого це залежить? Від незнання батьків, від перестрашеності абітурієнтів? Скорше є так, що давайте ми вам швидше заплатимо гроші, зарахуємося на платну форму навчання і поїдемо спокійно відпочивати на море. Спокійно будемо відпочивати, а потім приїжджають вересні. Так, ми зараховані на бюджетну форму навчання. Тобто ви не припускаєте, що працівники приймальних комісій зловживають? Ні. Тобто, фактично, якщо людина зараховується на бюджетну форму навчання за оригіналами документів, якщо вона подала оригінали документів, вона навіть навпаки, вона вже оригінали документів є в університеті. Вона не втрачає того моменту 10 серпня, що треба принести оригінали документів, тому що вони вже є. Хоча зарахування на платну форму навчання мусить відбуватися після зарахування на бюджетну форму навчання. Яка ціна помилки ваших працівників у цьому всьому процесі? Наскільки ретельні вони у заповненні тих документів, які подає абітурієнт? У нас є три, як би так сказати, фронти перевірки. Тобто є оформлення документів, яке перевіряє, як правильно заповнив абітурієнт. Потім є внесення в базу даних, де перевіряє працівник при внесенні в базу даних, чи правильно заповнена заява, але відповідно він може зробити помилку при внесенні в ту базу даних. Тому є ще третя служба збереження документів, яка перевіряє правильність внесення у базу даних. Плюс ми застосовуємо комп'ютерну перевірку. Тобто ми ведемо ще одну базу даних і звіряємо на першому етапі, виловлюємо це. Тобто це є робота наша поточна, виловлювання помилок, які зробили під час прийому документів. Яка ціна помилки ваших працівників, пані Ларисо? Є людський фактор, який ніколи не випадає. Випускник отримує цифру, бал. Тобто навіть якщо він не подає апеляції, отак відверто скажіть, чи бували випадки, коли ваші працівники могли помилитися в тій цифрі, яку вони виставляють на персональну сторінку? Наші працівники могли помилитися, набираючи прізвище, ім'я по батькові, те, що ми набираємо, і працюючи із реєстраційною заявою. Коли людина отримує вдома сертифікат,
ми видаємо, якщо наша помилка, другий дублікат вже за наш кошт, і навіть не пишемо ж там дублікат, людина має перевірити, я вже кажу, Наталя, Наталія, чи є апострофу Мар'яна, і так далі, і так далі. Це є ціна помилки, коли може бути помилка в приписуванні. Ми не працюємо зі шкалюванням, це робить Український центр оцінювання якості освіти, і це є комп'ютерні програми, які також, я розумію, мають кілька ступенів. І я єдине, що застерігаю, що коли люди, бо зараз багато телефонних дзвінків, оцю карточку видрукувати і все, як де є всі оцінки, то щороку є випадки, що хтось хоче з трійки зробити вісімку, не 130 балів, а 180, воно ж гарніше виглядає. Оптимістичніше. Ну так, то працівники приймальних комісій перевіряють за пін-кодом, за номером сертифікату, всі сертифікати, які подаються. Тобто проблема в сертифікаті немає. Тобто бали є занесені в базу даних, з якої звіряється. Може виникнути проблема з середнім. Все перевірити? Так. Мусимо встигнути, тому що за нами пильнують абітурієнти і конкуренти, це ж і конкурентна боротьба. Якщо такі помилки є і випускники до вас звертаються, як швидко ви видаєте їм дублікати сертифікату? Протягом 10 хвилин. Протягом 10 хвилин. Якщо люди приходять до. Що важливо пам'ятати людині, яка вступає, яка прийде до вас 1 липня, займе чергу з 7 ранку. А я впевнена, що це буде, скільки б ми тут не говорили. З 4 ранку. Вже сьогодні телефонували, що мусимо дати, бо вже вночі займають чергу. Вночі займають чергу. Ну, напевно, немає сенсу. Наша знімальна група точно приїде пізніше, ну, але Бог з вами, як собі вирішуєте, так робіть. Що варто пам'ятати абітурієнту? Що він мусить з собою мати, чого не брати, ну і так далі. Такі прикладні поради. Фактично абітурієнт повинен мати з собою оригінали всіх документів і зробити копії. Яких? Це є атестат і додаток обов'язково. Це є. Додаток – це оцінки. Так, це є сертифікат. Якщо кілька сертифікатів за різні роки, то всі сертифікати. Це є медична довідка 086О. Це є 6 фотографій 3×4. І це є для хлопців приписне посвідчення, копія паспорта, обов'язково оригінал паспорта з собою мати. Якщо за віком немає паспорта, то свідоцтво про народження. Копії цих документів всіх можна подавати, ну, звісно, окрім фотографій, так? Так, і вони, копії завіряються безпосередньо під час подачі документів у приймальній комісії. Якщо людина подає на денну і на заочну форму навчання, то це мусить бути 2 пакети документів. 2 пакети документів, але це рахується як одна спроба подачі заяви. Це рахується як одна заява. Якщо він подає на один напрям підготовки, наприклад, на біологію денну і біологію заочну, то це рахується як одна заява. А якщо на різні факультети, то 2 різні заяви. Угу. Тоді ще підкажіть, з котрої години до котрої працюватимуть приймальні комісії? Приймальна так, комісія свідомо того, що не з 4-ї двері ранку. З 9-ї ранку і до 17-ї вечора. І в суботу до 1-ї години, тому що ми колись працювали в суботу цілий день і в неділю працювали до обіда, то в неділю приходило 5 осіб, а в суботу приходить 30 осіб. Тому всіх закликаємо прийти в суботу. В суботу спокійно приходити. Подаєте документи паперові, без черги. Скільки часу витрачає зазвичай приймальна комісія на одного абітурієнта в день? Оформлення документів, десь, думаю, до 15 хвилин. Це залежить фактично від абітурієнта, від швидкості його заповнення заяви. Зараз є оприлюднено на сайті пункти прийому, тому що на різні напрями підготовки, різні факультети є в різних місцях прийом документів, щоб зменшити це навантаження. Тобто подивіться, куди ви хочете подавати документи, на який напрям, де потрібно звертатися, не в головний корпус університету і не в приймальну комісію, бо приймальна комісія – це маленька кімнатка. І є написано, хто де приймає документи. Я зрозуміла, що ви це хотіли сказати. Ні, це я вже сказав, я ще щось хотів сказати. Я думаю, що все решта ви скажете вже абітурієнтам під час вступу. Ага, зразок заяви є також на сайті. Як буде заповнити заяву, щоб вже знати, до чого бути готовим. У деякі абітурієнти не можуть заповнити заяву. Я вам хочу всі подякувати за працю, вам за те, що ви випускаєте таких гарних учнів, вам за те, що ви щороку берете на свої тендітні жіночі плечі цей великий шмат роботи і талановиті діти можуть вступати.
А у вас, оскільки ще все попереду, я бажаю вам терпіння, витримки і уважності, бо це важливо для людей, які вступають. Успіхів вам! Я думаю, що усі серед тих, хто бажає цього, стануть студентами і гарної вступної кампанії. Дякую.